Привіт! Я хочу записати це відео, бо я вирішив, що я хочу змінитися. І я вирішив, що запишу краще одразу, так як я не хочу, щоб одразу був як видний результат, то що такий, от, а ти типу завжди такий був крутий або ще щось. І я хочу показати шлях, і те, що я звичайна людина. І те, що я хочу спробувати змінитись.